Доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні поговоримо про розлади мислення. Мислення – це процес пізнання реальності людиною, який допомагає встановити внутрішні зв'язки між предметами та явищами, як зовнішнього світу, так і внутрішнього світу сприйняття. Розлади мислення, вони можуть бути обумовлені і порушенням асоціативного процесу, порушенням суджень, умовиводів, темпу, форми, змісту. За темпом мислення порушення може бути прискорене і сповільнене. Прискорене, ну, наприклад, при маніакальних станах, коли і мислення швидке, і мова дуже прискорена, або сповільнене при депресивних станах, при астенічних станах. Також мислення може бути тугорухоме, а також може бути затримки мислення. Наприклад, у хворих на шизофренію це такі неприємні відчуття, коли ти не можеш згадати слово або думку, яку ти зараз роздумував. Це відрізняється від таких затримок у студентів на екзаменах, коли вони хаотично думають про те, що ж було написано на тій сторінці, яку вони не встигли прочитати. Порушення може бути за формою мислення. Наприклад, аутистичне мислення, коли людина погружена в світ власних переживань і слабо доступна контакту з оточуючими. Ще за формою може бути порушення у вигляді символічного мислення, коли людина мислить символами, які не такі, як традиційні, там, троянда, як прояв кохання, а мислення, скоріш, якісь такі вигадані символи. Також може бути паралогічне мислення, коли передумови і висновки не відповідають один одному. Наприклад, ви в білому халаті, тому що на вулиці сніг. Або мислення може бути резонерське, коли є набір слів, які не мають ніякого сенсу. Наприклад, класичний студентський вислів, що якби у риби була шерсть, то в ній би водилися блохи, а блохи – це такі комахи, ну і далі по тексту. І також мислення може бути порушене у вигляді зісковзування, розірваності, або навіть досягати рівня такої словесної окрошки. А також може бути порушення мислення у вигляді стереотипій, коли людина повторює одні і ті ж самі слова тривалий час. Ще може бути порушення мислення у вигляді формального мислення, коли людина сприймає все в такому формальному ключі, наприклад, прислів'я або сталі вислови. У людини питають, як ви сюди потрапили в лікарню? Він каже, через двері. Або запитують, цей годинник стоїть? А пацієнт відповідає, ні, він висить. І ще мислення може бути незв'язне. Наприклад, на висоті температури при лихоманці у людини не можуть бути окремі вислови, слова, які не поєднані один з одним. І в народі таке називають онбреді. Можуть бути порушення за змістом. Наприклад, може бути надцінні ідеї, коли людина занадто впевнена в чомусь. Ще можуть бути нав'язливі ідеї. Їх ще називають обсесії. І взагалі нав'язливості можуть бути у вигляді нав'язливих думок, нав'язливих страхів, нав'язливих вчинків, дій. Наприклад, у кожного зустрічаються випадки, коли він весь час думає про те, що закрив він двері чи не закрив. Можуть бути дуже різноманітні нав'язливі страхи. В серіалі «Безтолковий детектив» можна побачити близько 100 страхів, які герой фільму має. І ще можуть бути нав'язливі дії, компульсії, ритуали. Наприклад, людина постійно миє руки. За змістом порушення мислення може бути не тільки у вигляді надцінних ідей, нав'язливих ідей, але ще у вигляді маячних ідей. І маячні ідеї можуть бути дуже різні. Ідеї відносин, ідеї збитків, ідеї поганого відношення, ідеї впливу.
Маячні ідеї можуть бути систематизовані, або маячні ідеї можуть бути не систематизовані. І ще маячні ідеї можуть носити парафренний характер, коли до ідей переслідування, відношення доєднуються ідеї величі. Це основні моменти про порушення мислення. І я вам дякую за увагу.